Проект «Зачепрути» на каналі Рада. Вітаю. Ми підсумовуємо цей рік соціальним, яким він був для українців і чого очікувати вже в наступному 2018 році. Запитаємо у міністра з питань соціальної політики Андрія Реви. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії. Ну, мабуть, найбільшим досягненням стала та пенсійна реформа, про яку багато говорили, над якою багато працювали і, зрештою, ухвалили у 2017 році. Так, це дійсно так, тому що ми фактично започаткували зміни в пенсійному забезпеченні наших громадян. Пенсійна реформа не зводиться до одного законопроекту. Це тривалий процес, який своєю метою має забезпечити гідні умови для життя наших пенсіонерів. І, звичайно, складно за один сезон, за один рік зробити пенсії для наших людей європейськими. Це тривалий процес, який буде залежати не тільки від зусиль Міністерства соціальної політики, не тільки від зусиль всього Кабміну, але й від того, як буде розвиватися наша економіка. І, власне кажучи, саме головне, що ми зробили, це ми започаткували процес змін. І на першому етапі ці зміни відчули майже половина пенсіонерів, яким були осучаснені пенсії. Ще приблизно 4 мільйонам з половиною була пенсія підвищена в зв'язку з індексацією, в зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму. На черзі у нас ще ряд дуже важливих рішень, які потрібно приймати. В першу чергу, це закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців і працівників інших силових органів, який також матиме на меті запустити механізми осучаснення їм пенсій і механізму постійного зростання пенсійних виплат для цих людей. Ну і, звичайно, як ви пам'ятаєте, одним із положень прийнятого закону було запровадження з 1 січня 2019 року законопроекту щодо накопичувальної системи. І тому всі ці завдання нам доведеться вирішувати вже в цьому році. Єдине, що хочу сказати, багато реформ цього року було проведено урядом, особливо восени. Було прийнято декілька таких фундаментальних законопроєктів про освітню реформу, медичну, пенсійну. Пошлюся лише на висновки незалежних соціологічних служб. Вони все-таки показують, що найбільшою підтримкою серед населення, серед проведених урядом реформ, є якраз пенсійна реформа, попри всю критику, яка сьогодні лунає. Ось стосовно пенсії, що, які, скажімо так, зміни відчують уже з наступного року пенсіонери, хто відчує із них, які категорії пенсіонерів збільшення вже своєї пенсії? Пенсійна реформа стосується всіх. І коли мова йде про осучаснення пенсій, ця подія, вона стосується всіх. Тобто на 50% рівня інфляції, 50% зростання заробітної плати коефіцієнт, буде підвищено базовий розмір заробітної плати, з якої проходить обчислення пенсій, і відповідно всі пенсії будуть перераховані на цю величину. Але я вважаю, що нам доведеться ще деякі корективи внести, для того, щоб вирівняти ту несправедливість, яка виявилася після осучаснення пенсії. Ми говоримо про те, що пенсія людей повинна залежати від двох основних факторів. Це тривалості страхового стажу і розміру їхнього заробітку, з якого сплачувались відповідно страхові внески. І сталося так, що коли ми провели перерахунок пенсії, воно віддзеркалило всю ту соціально-економічну несправедливість, яка існувала в колишньому Радянському Союзі, коли більша частина пенсіонерів працювала і жили. Тобто за стільки років, зрештою, вже зробили певні висновки, що... Мова йде про те, що люди мали тривалий страховий стаж, але держава, ну тоді все було державним, платила їм дуже маленьку заробітну плату. Візьміть колгоспників. До 65-го року взагалі їм зарплати як такої не платили, ставили просто палички на трудодні. А потім після 65-го року, коли ввели грошову оплату, звичайно, вона була дуже низькою. Візьміть санітарку в лікарні. Вона могла 35-40 років працювати, чесно виконувати свої обов'язки, але в неї заробітна плата була 80 карбованців. Візьміть нянечку в дитячому садочку. Вона теж тривалий час працювала, чим в неї була складна робота з дітками, але в неї теж зарплата була невисока. І от коли ми перерахували по формулі, ці люди з великим страховим стажем, З малими мінімальними зарплатами, в них вийшла пенсія менше мінімальної пенсії, яку ми менше середньої пенсії по Україні. Тобто у нас до реформи була приблизно 1880 гривень середня пенсія.
А після реформи вона стала 2448, тобто на 560 гривень вона зросла. І от, якщо ми подивимося на рівень пенсійного забезпечення, приблизно 3 мільйони наших пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, отримують сьогодні пенсію менше середньої по Україні. Мені здається, що цю несправедливість нам потрібно буде виправити і зробити так, щоб ці люди також відчули. Це буде якась інша форма нарахування? Формула буде та ж сама. Ми не будемо чіпати формулу, тому що формула універсальна, вона для всіх. У нас є декілька пропозицій, як ми це вирівняємо. І я думаю, що ми це абсолютно спокійно в 2019 році реалізуємо. І ці люди відчують, що вони мали тривалий страховий стаж, і ця несправедливість заробітної плати, яку вони відчували протягом свого трудового життя, ми виправимо обов'язково. Пане Андрію, ну і стосовно мінімальної зарплати, із початком 2017 року був такий революційний крок уряду збільшити мінімалку до 3200. Наскільки виправдав себе цей революційний крок, як ви оцінюєте? І загалом мінімалка вже має зрости у 2019 році? У 2018 вже, я так перескочила на рік вперед. Ну, ви пам'ятаєте всі дискусії, які були з цього приводу, і апокаліптичні прогнози всіх наших економістів в лапках. Деякі договорилися до того, що, мовляв, заробітна плата, якщо ми підвищимо заробітну плату і пенсії, то це впливає на інфляцію, і це погіршує становище людей. Ну, побоювалися, так. Ви знаєте, оця демагогія, вона взагалі знаходиться за гранню людського розуміння. Тому що договоритися до того, що підвищувати заробітну плату і пенсії не потрібно, може тільки абсолютно моральна людина, з моєї точки зору. Тому, коли ми говорили про 3200, ми виходили з чого? По-перше, є об'єктивні економічні показники. В кінці кінців, таке поняття, як прожитковий мінімум, прописано в Конституції України. Є закон про прожитковий мінімум, є порядок його розрахунку. Майже 15 років уряди України, я не хочу ні на кого, так би мовити, кивати, але реальний розрахунок по тій методології, яка закладена в закон, не проводили. І ось ми в вересні 2016 року провели такі розрахунки. Так от, по існуючій методиці, на той момент стало ясно, що мінімальна заробітна плата, мінімальний прожитковий, фактичний прожитковий мінімум в Україні буде складати не менше 3200 гривень. Саме цією цифрою керувався прем'єр-міністр, коли вносив пропозицію до другого читання державного бюджету на 2017 рік, що мінімальна зарплата повинна бути не меншою 3200 гривень. Це не довільна цифра. Це не цифра взята зі стелі там, це чи абсолютно економічно. Це абсолютно було обґрунтовано. І ми, коли внесли цю цифру в парламент, я був здивований реакцією багатьох відомих політиків. Ну, здавалося, всі повинні радіти, що людям піднімають мінімальну зарплату. У нас із 10,5 мільйонів платників ЄСВ 4,5 платили з мінімальної заробітної плати, з 1450 гривень. Це значить, що ми піднімали зарплату фактично для майже половини платників єдиного соціального внеску. Хоча там різні платники були. Є люди прості, так би мовити, які працюють на низькокваліфікованих роботах, а є керівники підприємств приватних. 68 тисяч керівників приватних підприємств писали собі заробітну плату станом на 1 грудня 2016 року 1450 гривень. При цьому їздили на хороших автомобілях, все в них було добре, а фактично податки вони платили з цієї суми. І тому, коли вдвічі ми підняли мінімальну заробітну плату, попри всю критику, про те, що бізнес піде в тінь, що значить там... Що людей будуть там переводити на півставки, звільняти з роботи. Да. Особливо, ви пам'ятаєте, тоді була велика критика щодо нашого рішення змусити, ну як, заставити всіх платити єдиний соціальний внесок підприємцю. Тому що дуже часто таке існувало поняття, як сплячий ФОП. Тільки в той місяць, коли там йшли гроші, він платив єдиний соціальний внесок. Решту він не сплачував. І із таких сплячих ФОПів було майже 459 тисяч, які закрилися. Із них 228 тисяч взагалі не вели жодної діяльності протягом року. І нам казали, подивіться, що робиться, люди там і так далі, і тому подібне. Так от тепер давайте підведемо підсумки, уже ж рік закінчується, правда? Якщо в січні місяці 2017 року в Україні було зареєстровано 1,752 тисячі підприємців, а потім закрилося 459 тисяч, а хтось відкрився, так от станом на 1 грудня у нас таких підприємців 1,811 тисяч. Тобто навіть більше. По факту відбулося перезавантаження системи. Хто не працював, не платив, вони закрились.
усі інші, які відкривалися протягом року, вони сьогодні платять єдиний соціальний внесок. Тобто ніякої шкоди для економіки, для бізнесу цей захід не поніс. І тому всі ці апокаліптичні прогнози, вони не збулися. Більше того, заробітна плата за 2017 рік в Україні виросла на 37%. На 37%. Це офіційна цифра. Чому? І дуже легко перевірити, тому що з заробітної, з фонду оплати праці платяться податки. В першу чергу податок на доходи фізичних осіб. І тому це реальні цифри, які надійшли в бюджет. При тому, що рівень інфляції у нас буде близько 13%, зростання економічне більше 2%. І таким чином, ми, як говорить статистика нашого Державного комітету статистики, реальна заробітна плата в Україні протягом 2017 року виросла на 20%. Це небагато. І, звичайно, порівнюючи з тими роками, коли у нас падала реальна заробітна плата, це поки що не так відчутно. Але сама тенденція дуже показова. Якщо ми в 2018, в 2019 роках забезпечимо не менше зростання реальної заробітної плати, це люди вже тоді почнуть серйозно відчувати. Ну, пане Андрію, дивіться, з наступного року також про, мінімалка збільшується. Коли ми говоримо, зараз ми поговоримо про пенсію. Пенсії виросли в середньому на 40%. У когось більше, у когось менше. Але це теж відбулося реальне зростання пенсій в результаті першого етапу пенсійної реформи. І я вважаю, що це дуже позитивний момент. Чому? Тому що ціни завжди будуть рости. Єдиний період в історії нашої колишньої, коли ціни падали, це було адміністративне втручання під час сталінського правління. Він там знижував своїм рішенням ціни. Ну, правда, якою ціною це робилося, ніхто вже не запитував. Але пам'ятають деякі пенсіонери про ці часи. І сьогодні, коли ціни ростуть, важливо забезпечити, щоб зарплати і пенсії росли швидшими темпами. От коли темпи зростання соціальних виплат, саме головних, зростуть швидше, ніж ростуть ціни, от тоді баланс позитивний для людей. Якщо розглядати ці темпи на наступний рік? Вони теж передбачені, що темпи зростання соціальних виплат будуть вищими за рівень інфляції. І знову ж таки, беремо такі галузі, як бюджетні. В освіті передбачено бюджетом закладено 25% підвищення заробітної плати для працівників освіти, для працівників інших бюджетних галузей. В цілому ми очікуємо зростання заробітної плати більше як на 22%, можливо, навіть на 25% по року, по всьому сектору економіки. Що стосується медиків? Там теж передбачено, особливо для людей, які будуть працювати на первинній ланці сімейної медицини, там достатньо серйозні передбачені можливості для підвищення заробітної плати, яка буде залежати від кількісних і якісних показників. Я хочу сказати, що у нас дуже цікава тенденція взагалі на ринку праці відбувається. В зв'язку з відкриттям безвізу, да, у людей з'явилося більше можливостей їхати за кордон. І що, до чого це призвело? Раніше наші роботодавці, користуючись тим, що у людини немає альтернативи, не даючи роботу, вони намагалися платити людям менше. Коли сьогодні мільйон наших співвітчизників виїхало в Польщу, наші роботодавці стикнулися з проблемою недостатності кваліфікованих кадрів. І коли вони звертаються до нас, ми відповідаємо дуже просто. Нема питань. Ви можете зупинити цей процес. Ви повинні підняти їм заробітну плату. Ось чому, коли прем'єр-міністр сказав, що ми розраховуємо в кінці року вийти на 10 тисяч гривень середньої заробітної плати в Україні, це абсолютно реальна цифра. Але я вважаю, що і цього буде мало. Тому що у нас припиниться потік міграційний за кордон. В тому випадку, коли у нас заробітна плата буде хоча б 500 євро, середня в Україні. Євро саме, не доларів, євро. А євро. Ну, все ж таки в Європейському Союзі заробітну плату виплачується в євро, так? Ну, в злотих в Польщі. Але цей рівень по сьогоднішнім, так би мовити, можливостям, це не менше 15 тисяч гривень. Оце той орієнтир, до якого наша економіка повинна рухатись, і всі дії уряду, всі дії відповідних зацікавлених державних структур повинні спрямовані на те, щоб забезпечити можливості для такого зростання. Пане Андрію, а стосовно мінімалки, мінімальна зарплата, якщо ми говоримо в цьому році 3200, в наступному році з початком січня це буде сума 3723 гривні. Дивіться, що відбулося. Ми ж з вами тільки що говорили про те, що ми прорахували цифру 3200 в минулому році. Значить, вона була в нас протягом 2017 року і на 2018 рік вона планується в закладеному бюджеті. Коли ми подавали проект державного бюджету, в вересні місяці, на той момент цифра з врахуванням індексу інфляції
фактичний прожитковий мінімум складав 3723 гривні. Саме така цифра була закладена в проєкт бюджету у вересні місяці. До кінця інфляція ще була, ми перерахували і побачили, що в кінці року, на 1 січня, десь приблизно мінімальна заробітна плата повинна складати 3900 гривень. І коли президент України вносив пропозицію 400, то по факту в 2018 році це той рівень мінімальної заробітної плати, який знову ж таки прораховується по тій методиці, якою рахується прожитковий мінімум. Єдине, що президент не наполягав, щоб це було з 1 січня, він сказав, давайте ми подивимося, тобто не пізніше третього кварталу, будь ласка, розгляньте можливості для того, щоб запровадити мінімальну зарплату. Я, як міністр соціальної політики, звичайно, зацікавлений, щоб якомога швидше це було. По факту, зараз в бюджеті прописано, що за результатами першого кварталу ми повертаємося до питання мінімальної заробітної плати, розглядаємо наші можливості. Якщо все буде нормально, ну тоді вона буде запроваджена вже навіть після першого кварталу. Але не пізніше третє. Це 400, наприклад. 400, а от так. Радикали, наприклад, опозиційні сили взагалі говорили, що до 5000 сьогодні потрібно піднімати мінімалку. Ну, знаєте, складно було від міністра соціальної політики чути заперечення, правда? Я тільки за. Я за те, щоб мінімальна заробітна плата... Принаймні, всі цифри мають бути економічно обґрунтованими, звичайно, щоб вони були я реальними. Я просто пам'ятаю, коли ми взагалі ввели дискусії зразу про мінімальну зарплату, ще в 2016 році були теж різні пропозиції. Чому зупинились на 3200, я пояснив. Тому що це вже була не довільна цифра, це була цифра прорахована. Але я пам'ятаю, що Роман Насіров, наприклад, тодішній голова Державної фіскальної служби, пропонував теж 5 тисяч. Він казав, що його, згідно з його баченням, от як керівника фіскальної служби, і коли він бачив рівень тінізації економіки, тінізації заробітних плат, він сказав, що це цілком можливий варіант. Але, на мій погляд, це було б таким шоковим, знаєте, результатом від 1450 зразу на 5 тисяч. Це... Ми вдвічі підняли, і ви пам'ятаєте, які були побоювання, хвилювання. І не тільки це було на нашій країні. Це було б стрімке зростання соціальних стандартів. І я не впевнений, що це було б правильно. З точки зору от адаптації суспільства до таких різких змін. Хоча я думаю, це... ніхто б не відмовився, мабуть би. Думаю, так. Да. Ті, хто отримали, так. Да. А от ті, хто платили, напевно, подумали 10 разів. Це точно. А от дивіться, стосовно курса гривни, адже ми бачимо в останній період, як стрімко долар почав рости до гори. Ну, взагалі, за курс національної валюти відповідає Національний банк України. Ну, принаймні, прописаний в бюджеті наступного року. Я вам скажу, 30 гривень за так, да, але долар. В цьому році він був прописаний 27,2, але він таким став лише в грудні місяці. Тобто, при нормальній, правильній економічній політиці, при стабільному керівництві Національного банку, правильних грошово-кредитній політиці, співпраці, продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, я вважаю, що курс долара може бути і нижчим, ніж він прописаний сьогодні в бюджеті. Ну і стосовно ще низки соціальної підтримки держави, наприклад, дітей із інвалідністю і до речі, сьогодні прийнято закон, внесено закон. Я дуже вдячний народним депутатам. Закон, який був підготовлений урядом, внесений щодо законодавства щодо інвалідів наших. І це хороший подарунок. От, я дуже вдячний, повторюю ще раз, народним депутатам. Ми активно працюємо над цими питаннями. І саме головне, починаючи з 1 січня 2018 року, ми змінюємо систему забезпечення інвалідів протезно-ортопедичними засобами. Та ситуація, яка була в попередні роки, коли людям доводилося рік чекати чи на протез, чи на коляску, чи на якісь інші засоби реабілітації, вони відходять в минуле. Ми переходимо на принцип, гроші ходять за людиною. Тобто так, як в медицині? Так, як не тільки в медицині. Цей принцип ми вже 2 роки втілюємо в життя. Перше, що ми запровадили, це забезпечення путівками санаторно-курортними. Раніше як було? Тендер проходить, всі на тендері за що борються? За прихильність чиновника, щоб мені більше дали можливостей оздоровити людей. Зараз ми це змінили. Ми визначили вартість путівки, так? І людина сама визначає, в який санаторій вона хоче. Вона пише заяву, я хочу туди. Відповідно, управління соціального захисту укладає договір, людина їде, йде відшкодування, все. І тепер за що повинен боротися санаторій? Щоб їхали до нього, як можна більше клієнтів. Звичайно. Якщо клієнт приїде і буде незадоволений, він наступного року
не напише. Він і 10-му розкаже, що там було погано, правда? Принаймні, ця конкуренція, здорова жива конкуренція, абсолютно. Це досить добре для економічного розвитку. Тендера немає, але гроші йдуть за людиною. Друга позиція – забезпечення житлом воїнів АТО, інвалідів і членів сімей загиблих. Я прийшов в 16-му році, в квітні, ця програма рік діяла, я отаку пачку мав скарг від членів сімей загиблих. Тобто гроші давалися обласним державним адміністраціям, і вони купляли житло для цих людей. А я купляв. Бери мене, Боже, що мені не гоже. Ми змінили цю систему. Тепер кошти отримують люди. І задача управління соціального захисту – порахувати правильно. Є нормативи всі. Відповідно, вартість квадратного метра в залежності від регіону з коефіцієнтами. І ці кошти поступають на рахунок людині. І людина купляє, вона ж сама в себе не вкрите, правда? І купить те, що їй потрібно. І ось ми вже в 16-му році цю систему запровадили. В 17-му у нас жодної скарги від громадян за те, що щось не так, немає. Ми більше 600 квартир в 16-му році і більше 600 квартир в 17-му році дали можливість людям придбати. Вони самі придбали, вони задоволені тим, що відбувається. Те ж саме зараз ми з інвалідами робимо, да? З особами з інвалідністю, забезпечуємо їх протезно-ортопедичними засобами за принципом «гроші ходять за людину». Оце звужує поле для маніпуляцій, для того, щоб чиновник визначав за людину, що їй потрібно. Оце і є боротьба з корупцією справжньою, тому що міняється система. А коли міняється система, тоді виявляється, що і грошей достатньо. Тому що коли не запитаєш, скільки вам потрібно коштів, о, багато. А скільки реально у вас є? 60% від потреби. Збільшується вдвічі фінансування. Скільки у вас тепер від забезпечення? 60%. Тобто скільки не дай, вони все освоїть. А от коли ми кажемо, секундочку, давайте ми кожній людині будемо давати, да? І ми будемо платити по факту. І виявляється зразу, що потрібні суми зменшуються. А люди задоволені. Зміна підходів, підвищення соціальних стандартів, показників, і ось вам красиве життя для українців. Я б не сказав, що красиве, ще до красивого далеко. Але те, що ми почали змінювати правила, змінювати систему, і кошти, яких держава завжди, наша воююча держава, немає багато. Але коли вона надає їх на підтримку людей соціально незахищених, це святий обов'язок Міністерства соціальної політики забезпечити так, щоб ці гроші дійшли до кожної людини. Ну, принаймні, будемо сподіватися, що в наступному році ми це відчуємо. Принаймні, так як відчули із мінімальною заробітною платою в розмірі 3200. Дякую вам за розмову. Спасибо. Андрій Рева, міністр соціальної політики, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Побачимось.